Добрий день, любі дітки, шановні батьки. Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка розрахована для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Ця гра буде на розвиток дрібної моторики, уваги, сприйняття, закріплення знань про властивості предметів і на розвиток тактильних відчуттів. Для цього нам потрібно ось такий матеріал. Яєчний лоток, пластилін, ось такі мисочки, пінцет, ложечка, ножниці, зубочистки, губка і кольорові камінці. Для того, щоб ми провели цю гру, пропонуєте дитині разом з нею розмалювати ось так яєчний лоток. І нарізати, от з таких кольорових мочалочок, нарізати дрібно мочалочки на маленькі шматочки. Ось так. У нас тут вийшла різнокольорова маса. Так само нам потрібні кольорові камінці і ось такі мисочки. І розпочинаємо гру. Пропонуємо дитині зробити маленькі кульки для розвитку дрібної моторики. І ми спочатку відриваємо шматочок, два шматочки, робимо масаж подушечок пальців. Так ми кожний пластилінчик відриваємо, в двох ручках робимо масаж подушечок пальців. Потім ми пропонуємо дитині розкласти за допомогою ложечки, так, або пінцета за кольорами. Так само пальчиками розкладаємо відповідно ячеїк горошеньки пластиліну. Синій колір до синього, білий до білого. Тепер ми за допомогою зубочисток, у нас є ось такі дирочки, ми пропонуємо дитині запихнути, цим ми розвиваємо окомір дитини, кожну зубочисточку у маленьку дирочку. Ось так. За допомогою пінцета ми пропонуємо дитині розкласти губки за кольором і так само пропонуємо розкласти камінці по кольорах. Ось так. Бачите? Надіюся, що дітям це сподобається. Я вам дякую за увагу. І з вами була практичний психолог Сторожинецького інклюзивно-ресурсного центру Мартинюк Наталя.